Коли виплатять гривні? Заводчани Сумського НВО продовжують чекати на зарплати. Деякі вдаються до крайнощів. Нагадаю, тиждень тому електрозварник 63-го цеху котельні північного промвузла Сумського НВО виліз на верхівку 150-метрової труби. Погрожував стрибнути, якщо йому не виплатять зарплати. З керівництвом НВО йому домовитися вдалося, свої гроші чоловік отримав. Інші ж працівники чекають на виплати й досі. На сьогоднішній день виплачена вторая половина за декабрь місяць 2015 року. Значить, на сьогодні опять создається задолженість по заробітній платі 2 місяці, і практично каких-то перспектив впереді, які б давали можливість трудовому колективу надіятися на те, що буде робота, буде зарплата, на сьогоднішній день ні. Коментар керівництва Сумського НВО щодо погашення боргу по зарплаті заводчанам нам наразі отримати не вдалося, але ми готові надати для цього ефірний час.